Затягнути паски чи жити на широку ногу. У міськраді розповіли, на що витрачатимуть гроші у 2024 році та за рахунок чого планують поповнити бюджет. Скільки грошей спрямують на дороги та підтримку військових, знає моя колега. Головна фінансистка міськради нині під час прес-конференції розповіла, яким буде бюджет міста у 2024 році. Дохідна частина складається з грошей, які виділяються державою, зокрема на освіту та підтримку ВПО, повідомила посадовиця. Загальний обсяг доходів, який ми плануємо отримати у вигляді міжбюджетних трансфертів, це 1,29 мільярда гривень. З чого вони складаються? Це кошти, які ми отримуємо, 579,7 мільйонів гривень, це наша освітня субвенція, яку ми отримуємо з державного бюджету, і субвенція на здійснення переданих видатків у сфері освіти. Тобто це цільові кошти, які витрачаються безпосередньо на видатки у сфері освіти. І грантові кошти, то 450 мільйонів гривень, це ті кошти, які ми отримуємо на реалізацію двох проєктів. Це енергоефективність модернізації дошкільного навчального закладу номер 9. Загальна сума цього проєкту 1,3 мільйона гривень в грантових коштів. І, звичайно, знаєте, такий значний великий проєкт. Це у нас підтримка ЄС у забезпеченні житлом внутрішньопереміщених осіб. Загальна сума – це 10,5 мільйонів євро або 448,7 мільйона гривень. Окрім того, місто планує заробити понад 3 мільярди гривень. 3,510,8 мільйона гривень – це ті кошти, які безпосередньо плануємо залучити і отримати у вигляді надходжень до нашого бюджету. Наступного року хочуть продати комунального майна і земельних ділянок на майже 500 000. Кошти від продажу землі – 200 мільйонів гривень і кошти від відчуження майна комунальної власності – 250 мільйонів гривень. На відміну від 2023 року, до міської казни не потраплять кошти так званого військового ПДФО. Точно спрогнозувати, скільки втратив бюджет нашої територіальної громади, фінансисти не беруться. Проте зазначають, що цьогоріч чернівці за рахунок цього податку отримали понад 500 000 000 гривень. А от витратили на потреби ЗСУ менше половини суми. Понад 200 мільйонів гривень. Тобто впродовж року ми отримували звернення від військових частин, реагували на їхні запити. Жодного запиту від військової частини незадоволеного не залишилось. Понад 250 мільйонів гривень у 2024 році планується спрямувати на видатки, що пов'язані з війною. Мова йде про допомогу родинам військових, упорядкування укриттів та інші витрати. А от безпосередньо на допомогу військовим частинам – 150 мільйонів гривень. До слова, стільки ж місто планує витратити на ремонт доріг, міжбудинкових проїздів та тротуарів. Загалом, якщо ми говоримо на будівництво, капітальний ремонт доріг і тротуарів, планується спрямувати 151,2 мільйона гривень. Загальний бюджет громади на 2024 рік становить 4,5 мільярда гривень. Антоніна Фігіль, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.